всім привіт! Сьогодні ми граємо в Roblox. Один дуже цікавий симулятор, який називається... Я вже забув. Як він називається? Ну, це страшилка. І на цей раз я візьму... Це круто. Тепер... Чого вона всі спитана? Це мене трохи якає. Я можу собі бити купити? Ладно, я ж не встигну. Забула. Вона. Дітей більше, ніж дорослих. Freaking story. Ось як вона називається. І, ладно, значить... Не розв'язнаю, що за страшилка. Ну, мене давно ніхто не якав, тому... Надіюсь, тут я заякаюсь. A Roblox story game. Як я розумію, це можна відчиняти. Хочете прикол, яка я начну? Взагалі, саме популярна кімната – це синя. Тому я думаю, якщо я буду тут, то... У мене монстри, які будуть всі хрінні. Напевно. Ну, звісно, надіюсь, їх тут в цій хрінні буде. Що треба робити, коли ти хочеш спати? Їсти. Лайфхак від моцарелли. Гроші. Скільки в мене баксів? 30. 10 баксів знайшов. На ютуб снімаю. Моцарелла, перестань. Іду в мою кімнату. Така атмосфера вже. Дуже цікаво. Барсик. Привіт. Ну, Барсик, ти... Дайте мені такі двері. Він стрьомний. Я б такому би не довіряв. Ну, а не, якщо він нам піцу
цікаво. У багатьох іграх іноді можуть з'являтися речі. Breaking news. Що треба робити в такому випадку? Звісно, що їхати спати. Ні, ну слухай, якщо не хочеш здохнути, йди в кімнату, де багато людей. Страшно. Так ось це Broken News. Вони Destroying Roblox Games. Я не хочу цю рекламу дивитися. Скіп. Скіп. Три крапки. Це має бути скрипт. It's bad time. Це я спати? Можна мені взагалі не прокинутись? Це я сплю. О, це як в Майнкрафті я заснув. Мене б'ють. Де ви всі були? Я один. Буду як в фільмах. Я буду як в фільмах. Все. Можна просто отак. Діти носять такі, діти бігають такі. Ей, швидко! Дорослі, допомагайте! Дорослі, допомагайте! Ну як на мене накинувся той монстр. Тут, пожалуй, мій уявний колір. Як я можу звідти вийти? Щось тут лихе. Це ж унітаз. Його обов'язково треба скрутити.
якщо монстри захочуть, щоб вони не змогли сходити в туалет. І так вони можуть померти. О! І цика-цика-цика-цика. А, ні. Він мене вже був. Спомітав. Якщо б я грав не на камеру, то я б зараз би просто би побіг нагору, от туди. А так як я на камеру? Останні шматки піцца. Якщо останні шматки піцца, то вони всі мають дістатись мені. Ти показуєш на мене. Єдине, що зараз треба робити, це спати. Друзі, мені страшно. Ладно, це ще не страшно. Ти мене врятуєш? Тільки не як минулої ночі. Ти мене врятував. О, Боже, ти мене врятував минулої ночі. Хочете лайфхак? Коли монстр вривається в вашу кімнату, що треба робити? Спати. Обіцяю, проклинаю. Не довіряйте мені. Можете мені довіряти на кіно? О, всі вижили. Хоча б хоч щось добре. Так, у синіх все добре. Я за синіх трошки переживаю. Їм вікно розбило. Так, воно ж було заколочено. Не слухайте, я буду туди йти тільки заради вас. Я ніколи би в таке місце не пішов. Привіт! Надіюсь, це шкаф і... І ми його закриємо. До мене йди.
Якщо б це було в реальності, я би зараз помер. Хто, можна мені тут просто бути? Помер. Як все. Ну ладно. Це важко. Особливо, якщо в тебе немає робоксів. Слухайте, щось мені це напоминає. Сімки є. Ось що це мені напоминає. Все, я тепер виріс. Давай, ми тут всіх просто затащимо, ми тут взагалі самі сильні. Діти, не хвилюйтесь, ми з вами. А ти хочеш жовтий? Чого ти жовтий? Мене впав. Ладно, це ми вже все проходили. Проходили, треба тримати в руках биту. Релакси. Релакси. Ну, мене так добряче тоді від Лопасова. Буду все на цей раз зберігати і потім щось смачне приготувати. На цей раз хочу бути, хочу жити в синій кімнаті. Якщо я буду ось тут.
Трошки без коментарів. Зараз ми просто лутаємо. Як я зрозумів, треба знаходитись в тій кімнаті, де найбільше. А, я сам себе можу захистити, я вже забув. Те, що я самий жорсткий. Йдіть в баню. What's wrong with the open the door? І одне яблуко хочу. Тан-тан-тан. Ту-тун-тун. Ладно, заради вас, мої підписники. О, бабуська. Це зрозумів, барбоска. Я скіп. Три крапки. Хто спати? Якщо ви говорите про... Проспати це про мене. Ми вже знаємо, що буде. Добре, що вони нас атакують. Кого атакувало цієї ночі?
Діт навіть це все робить. Бідний дід. Біжу двері заколочувати. Ну, на заряду. Котяр. Ладно, все робота. Ну ладно, я пропустив піцу, зато я маю шанси вижити. А якщо точніше, то ніяк. Діти всім спати. Ладно, так зрозумів. Мені так трошки. І все мені сни сняться. Там атакують. Бої. Яка шашість. Це рожева кімната. Напевно. Ні, хто помирає від страху, я не розумію.
дитина сюди біже. Звичайна гра хорор. Слухай, ти мужик, ти не на того наткнувся. Слухайте, я з ними не справлюсь. Ладно, якщо щось, то в цю гру і пше награти, тому що вас точно вб'ють. Ну а так, всім пока, з вами був Мацерова. Дивіться моє минуле відео, ставте лайки, ну і якщо хочете, можете підписуватись на мій канал. А так, всім пока, з вами був Мацерова.